Пікет на українсько-угорському кордоні на Закарпатті. Перед пунктом пропуску Тиса бандити вимагають гроші від перевізників, які з інших регіонів України на мікроавтобусах приїжджають сюди за заробітчанами. За кожного пасажира рекетири просять данину по 200 гривень. Водіям погрожують зброєю. Одну машину вимагачі навіть обстріляли. Подробиці далі в сюжеті. Вони до мене підійшли і казали, типу, що давай їдь, типу, звідси попробуваємо колеса, то я поїхав. Вони мене ще не хотіли випускати. Казали, щоб 50 доларів давав за те, що виїхав. Хмельничанин Костянтин розповідає, як на власному мікроавтобусі донедавна привозив із Європи додому заробітчан. Каже, встиг зробити кілька рейсів. Два тижні тому біля кордону до нього підійшли молодики спортивної статури та заходилися вимагати данину. За кожного пасажира по 200 гривень. Хто грошей не давав, той не мав клієнтів. Заробітчан просто не підпускали до мікроавтобуса. Вони обкружують автобус. 10 чи 15 спортивних хлопців було. То їм плата за людину гроші, тому дають. Костянтин в оточенні рекетирів простояв під кордоном 3 доби. Платити відмовлявся. Повернутися додому без пасажирів зміг лише після того, як звернувся по допомогу до поліції. Після цього на Закарпаття більше не їде. На пункті пропуску, каже, ось цей перевізник, який ховає обличчя, діяли 2 групи вимагачів. Одні з Чернівців, інші з Києва. Ми на ці провокації не велися, тому що ми місні, ми живемо на території Закарпаття, і ми допустити для того, щоб хтось в нас на нашій території, на нашій вимагав гроші, ми цього не допускали і не допустимо. Водіям рекетири погрожували навіть зброєю. Одну машину таки обстріляли, бо водій відмовився їм платити. Нападники стріляли із травматичного пістолета. Одна куля пробила мікроавтобус. На щастя, ніхто не постраждав. Зловмисників було 2. Одразу затримали одного. Інший – у розшуку. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Йому вже оголошено про підозру вчинення злочину, а саме вимагання. Також йому обрано запобіжний захід. Підозрюваний вніс грошову заставу, тоді суд обрав понад 140 тисяч гривень грошову заставу. І наразі він перебуває на волі. Біля перепускного пункту тепер цілодобово чергують патрульні, стежать за порядком і запевняють, нині тут спокійно. Тим часом заробітчани так само масово повертаються з Європи додому. За минулу добу на територію України заїхали понад 1200 українців. Серед них і Віктор Гаргат із Прикарпаття. У Німеччині працював електриком. Чоловік запевняє, 2 тижні обов'язково залишатиметься на самоізоляції. Однак додому муситиме добиратись у вщерть заповненому мікроавтобусі. Бо інакше ніяк. Та ще й заплатить за це 1000 гривень. Я думаю, що дорого. Ну нічого не зробиш. Тепер нема чим іншого транспорту, щоб доїхати. А що робити? Так є воно що. Були б транспорт, дозволили рух транспорту, зробили б якісь обмеження, там, от на автобус 10 чоловік, то була б дистанція, а так. Немає просто варіантів, чим добратися. Щодня біля кордону на заробітчан очікують десятки мікроавтобусів. Вони всі виконують перевезення нелегально. Їх ніхто не контролює. Водії зізнаються. Вимагачі ніби повернули їх у буремні 90-ті, коли, схоже, не було дивиною. І сподіваються, погроз тут більше не почують. Коли Україні відновлять рух рейсових автобусів, повернуться до звичних справ. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ.